Уся увага прикута до творчого процесу. Про це політв'язень Олег Сянцов написав у листі до сестри Наталі Каплан. У дописі на Фейсбуці вона розповіла: у Олега багато планів. Зараз він активно працює і каже, що скоро будуть новини, які саме Каплан не уточнила. Сам український режисер хоче, щоб люди розділяли Олега Сянцова як політв'язня і як творчу людину. Олега Сінцова, російські силовики, затримали в окупованому Криму у травні 2014 року. За сфабрикованими доказами його звинуватили у підготовці терактів. У серпні 2015 року російський суд засудив українця до 20 років колонії суворого режиму. Покарання Олег Сінцов відбуває у місті Лабитнангі на крайній півночі Росії. У 2018-му він 145 днів голодував, вимагаючи звільнити усіх українців в'язнів Кремля.